Вітаю на Конкурент ТВ. Для вас у студії працює Олександр Андріюк. І про головні новини просто зараз. У неділю 15 серпня в Україні зафіксували 417 хворих із COVID-19. Госпіталізували 433 людини. На Волині ситуація така. Зареєстрували 6 нових хворих на коронавірус. Одужань і летальних випадків не зареєстровано. У Луцьку з вікна 6-го поверху випала 71-річна жінка. Відомо, що трагедія сталася вранці 16 серпня на вулиці Дмитра Іващенка. На жаль, від отриманих травм жінка загинула. Щонайменше 5 осіб загинули у міжнародному аеропорту Кабула. Тисячі людей штурмують аеропорт, намагаючись потрапити на літаки, які покидають Афганістан. Після того, як до влади в країні прийшов ісламістський рух «Талібан». У селі Звірів Луцького району сталася пожежа на пелетному заводі. На місці працювали понад 20 рятувальників і 6 одиниць техніки. Надзвичайникам знадобилося більше години для повної ліквідації пожежі. Правоохоронці розглядають 3 версії смерті міського голови Кривого Рогу Костянтина Павлова – вбивство, самогубство та необережне поводження зі зброєю. Про це повідомив начальник поліції Дніпропетровщини Анатолій Щадило. Він розповів, що у будинку Павлова велося відеоспостереження. Наразі інформацію із серверів досліджують. На Гаїті внаслідок землетрусу, який стався 14 серпня, кількість загиблих зросла до майже 1300 людей. Поранення дістали понад майже 6 тисяч людей. Лікарні переповнені постраждалими. Велика кількість людей втратили свої домівки. Організаційний комітет Олімпійських ігор 2024, що відбудеться у Парижі, опублікував список видів спорту, які будуть представлені на турнірі. Із нього виключили 3 види спорту – карате, бейсбол та софтбол. Однак з'явиться інший новий вид спорту – брейкданс. Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду залишила екс-суддю Дніпровського райсуду столиці Миколу Чауса під цілодобовим домашнім арештом. Під час закритого засідання екс-суддя Чаус заявив, що його 4 місяці насильно утримували у підвалі. У військовому параді із нагоди 30-ї річниці Дня Незалежності України візьмуть участь понад 5 тисяч представників Збройних сил. Про це повідомляє прес-служба МВС. Хрещатиком пройдуть 3 колони – піша, повітряна і механізована. Також на Хрещатику буде задіяно понад 50 літальних апаратів, 400 одиниць зброї та техніки. Це були усі новини. Якщо у вас є більше інформації і ви хочете поділитися нею із нами, телефонуйте 068-045-10-04 або ж 050-78-24-011.